Тварини і природа – головне джерело натхнення для багатьох митців. Не виключення і ці дівчатка – майбутні зірки вітчизняного балету. Тому протягом тижня у Фельдман-екопарку для них проводили виїзні заняття. У вільні від тренувань години юні балерини мали змогу поспілкуватися з меншими братами людини. Діляться, емоції отримали хоч відбавляй – і від тварин, і від живописної природи. Тут можна подивитися на любого животного от так от вблизі. Когда ты выходишь на природу, у тебя, как можно сказать, сразу все открывается, как может, кто тебя обидел, сразу это все уходит. Знаходити красу в оточуючому світі – надважливе вміння, що прищеплюють юним балеринам досвідчені викладачі. Кажуть, без розуміння прекрасного жодна з дівчаток не стане справжньою примою. Це як розуміння зовсім іншого світу. Це така доброта. Это, знаете, как создание чего-то душевного и чувственного в этом мире. А тем более, что мы сегодня работаем над удивительной программой любования, любования природы. Щоб довести це на практиці, натхнені природою юні балерини провели майстер-клас. Для всіх відвідувачів дівчатка станцювали вальс Штрауса.